святом вас! Ласкаво просимо! Гарного настрою! Бажаємо гарного перегляду! Так, запрошують на концерт працівників культури. Сьогодні їхнє професійне свято. А так розпочався сам виступ у коледжі культури зі співами, акторською грою і танцями. Серед танцівників – Вікторія. Дівчина згадує, підготовка до шоу проходила важко. Важко, коли були тривоги, ми завжди спускалися у підвали. І саме через це ми завжди затримувалися до вечора, щоб порепетувати на сцені, коли немає тривог. Коли безпечно, щоб ми могли спокійно працювати і нам ніхто не заважав. Танцівники спускалися до підвалу, а хористи займалися онлайн. Та попри російський терор, митці працюють. На щастя, з 1 вересня у нас змішана форма навчання, от тому у нас була можливість почати з нуля виховання голосів. Онлайн, звичайно, засвоювались партії, але це тільки десь 30% роботи. Незважаючи на складнощі, вперше за часів Великої війни коледж культури організував масштабний концерт. Тут себе проявили колективи всіх сценічних спеціальностей, каже директорка. Це концерт надзвичайний, оскільки сьогодні у повному складі виступають колективи коледжу, ансамбль народного танцю «Горисвіт», народний хор «Червона калина», ансамбль класичного танцю «Подих», колективи, котрі пов'язані з театральною діяльністю коледжа. Студенти та викладачі наголошують, українську культуру треба розвивати. Ми не тільки підтримуємо українське мистецтво, українську культуру, але ми ще підтримуємо нашу молодь. Тому що їм дуже потрібно себе в такий складний час якось реалізовувати і знаходитися в стані, скажімо так, або спокою, або якогось творчого розвитку. Окрім концерту, пройшла церемонія нагородження. Подяку за внесок у розвиток культури отримали 50 діячів Дніпропетровщини. Олександр Мірошничев, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».